Я прочитаю вам віршик, який називається «Гойдалки». Ви ж ходили колись до парку на гойдалки, правда? Знаєте, що це таке? Ну, тоді слухайте. Із ошатної оселі йде Тимко на каруселі. Задоволений щепак йде з матусею у парк. І пливлося, і летілось. Навіть сонечко втомилось і лягає спочивати. Я і мій чоловік, ми приїхали з Кривого Рогу. 24 лютого вранці, дуже-дуже рано, було три ракетні постріли у склад боєприпасів нашої 17-ї танкової бригади. Ну, це було дуже страшно, ми сиділи у ванні всі. У нас в гостях була моя донька з чоловіком і трьома онуками. Потім почалася евакуація населення з нашого мікрорайону. Хто ти, човне, що шукаєш, а відки, куди пливеш? І за чим тут шукаєш, пробув, чого ще ждеш? Біг мій вічний, ще не знає, хвиля носить, буря рве, скали глозить, наді просить, собі бери мене. Тітя, ти любиш малювати? Дуже. Мама, ти любиш плавати? Так. Тітя, ти любиш пити каву? Дуже люблю каву. Ганна, привіт! Не було багато бомб в Львові чи в нашому регіоні, але то для дітей є так багато важко. Мають такий багато дуже стрес. То один, то другий, то третій. Хтось спі, хтось не спі. Хтось плаче, хтось кричить. Ну і цілий вечір всі мовимо, що хочемо додому. Ну і ми теж хочемо. Черевики, ідіть на сушу, а як ні, без вас гайну. Як ви здибали калюжу на увесь район одну. Ох, за шкоду всипле, тато, але що тепер поробиш? Чим чекую я до хати з черевиками і босоніж. Я працювала, писала книжки, в мене було три проекти для дітей, але війна перебила все. Ну, я кажу, як письменниця, я це відчуваю, я все це бачу, не тільки я, що це просто іде боротьба добра зі злом. Я там про волонтерство, я йому передав, він сказав, передасть інформацію, що їм потрібно. Ага, добре. Як там у вас, спокійно? Я хотів би сказати, що нам дуже пощастило, що ми потрапили в це дивовижне місце, яке називається Міжнародний центр емпатії «Дім утопії». Я співпрацюю з всеукраїнською щоденною газетою «День», там вже опублікував серію матеріалів. Захід не очікував, що Україна протримається бодай 3 дні. Зараз уже ми тримаємося 3 тижні і завдаємо нищівного удару Російській імперії, імперським силам. Жоден з них не хотів би нікого забити, але то є війна, і я мам трійко дітей, і щось би робив, щоб мої діти жили. Так як поляки зустріли нас на кордоні, я плакала від того, що як вони до наших дітей поставилися. Я і зараз заплачу. Наші онучки іграшку одразу подарували, і чай, і кава, і всі такі приязні, всі усміхаються, і я ніколи цього не забуду, ніколи. My family lives in a village. We have our own big house. They live in Lviv. Her father lived with my father in our house. My father calls me once in a while. He usually talks about the changes, what's going on back at home. Yeah, he usually tells us that to be strong,
to stay calm, to help my mom. Алло, тат. Привіт, як справи? А як не спитати просто, як справи? Мені здається, все закінчиться перемогою України. І після перемоги це вже буде зовсім інша Україна. Тому що народ наш з'єднався. І я дуже сподіваюся, що оця єдність збережеться і після перемоги. Ми відбудуємо нашу Україну, тому що кожен з українців дуже любить свою землю, свою країну. Мені здається, що оцей подвиг, який зараз звершують наші сини, наші чоловіки, не буде забутий ніким і ніколи. Справа в тому, що в мене немає дому. Як за правилом доброго тону, як за правилом доброго румення, задаю, з якого я племені. Дай за коміста, я чекаю своєм. Просто не мати сіст, написати свою промову. У мене немає дому. У мене немає дому. У мене немає дому. Мої люди такі сотнями в тандемі своїм висоткам з третього сьому гельцями гельцями. Повні все сенсами, людей.